наші друзі, чотирилапі, пухнасті котики та песики. Але все ж таки, далі буде сюжет від нашої колеги Наталочки Чинталян про те, як же ж не складно, а все ж таки змогти виховати свого песика. І якщо ви хочете взяти собаку з притулку, не боріться. Далі корисна інформація, і потім нехай вам щастить у виборі чотирилапого друга. Увага на екран. Ай, мій хороший! Ай, ви молодці! Браво! Назад! Знайомтеся, це ціла собача родина, а її голова – український принц Гаррі. Він перший в Україні російський той, який здав норматив серед своєї породи. Кінолог і власниця цих прекрасних песиків Юлія розповідає, що собак розумних чи дурних не буває. Вони, як і люди, відчувають те, як до них ставляться. Тому надресувати можливо будь-якого собаку. Головне – знайти правильний підхід. Коли ти починаєш спілкуватися з твариною, це обов'язково присісти, да? Навіть можна на пол до кінця. Протягнути руку, не дивитися прямо у вічі, розвернутися, дати собаці можливість забажати з вами спілкування. Навіть у таких простих діях можна помітити елементи дресурування. Смаколики, їжа та іграшки будуть актуальні в будь-якому віці. Да, супер. Хорошо. Біжи. Дресурування – це не просто команди сидіти, лежати. Це справжнє виховання. Для собаки дуже важлива комунікація зі своїм господарем, бо через це тварина отримує важливий для неї взаємозв'язок із вами та задовольняє свої потреби – соціальні, ігрові та харчові. Навіть у притулках створили зал для соціалізації дітей та, власне, кращої адаптації песиків. Тут проходять заняття дітей з кінологом, тут рисують, відповідно, показуємо фільм, як вести себе з животним. Кінолог приводит сюда собаку, которая показывает, что я безопасный, со мной можно дружить. Коли ви тільки починаєте знайомитися зі своїм улюбленцем, важливо спостерігати за змінами в його поведінці. Головне – не припиняти процес дресирування, наголошують кінологи. Ну, це все залежить від чоловіка. Що він хоче, то він зможе зробити з собакою. Главное еще раз терпение и желание работать. Не так, что не получается. Звісно, для того, щоб знайти спільну мову та збудувати дружні стосунки з чотирилапим, знадобиться час. Це може бути і місяць, і півроку, але воно того варте. Незалежно від віку та породи собаки, з притулку він, домашній чи підібраний з вулиці, можна навчити дресуруванню кожного. Пам'ятайте про це. Наталія Чинталян. Точно знаю, переглянуте відео вам сподобалось. Тож, аби не пропустити ще багато цікавого матеріалу, на YouTube-каналі «Правда тут медіа» потрібно підписатися, поставити лайк, обов'язково написати приємний комент та увімкнути дзвіночок.